Ось вже і п'ятий тиждень мого схуднення. Можна сказати, ювілейний випуск. І сьогодні він трохи незвичайний. Я потрапила на майстер-класи з танців і випробую, який із них найбільше вплине на фізичну форму. Першим у списку виявився хіп-хоп. Заняття проводила для нас тренер Валерія Клименко. Зовсім скоро я зрозуміла, що танці – це не моє. Я думала, що зламаюсь. Широко, оставить локті в серединку, свожу. Магія. Та цей танець допомагає худнути у тому плані, що треба потрапити у ритм. І у хіп-хопі він неймовірний. Я ледве встигала, ну загалом це видно. Считаю. Еду. Пум. Не падаю. Просто еду. My watch. Та-та-та-та-та-та. Пум. Далі пішла на більш ніжні танці – Lady Dance. Урок проводила тренер Ольга Самсонова. Цікаво, а в мене вийде так станцювати? О, щоб так танцювати, треба багато вчитися. Традиційно виконуємо розминку, щоб не травмуватися. Сторону вперед, себе. Сторону вперед. Бум. І раз, два. Ага, хорошо. І поїхала вчити рухи. Ось не розумію, чому я така дерев'яна. Ну не даються мені ці танці взагалі. Звісно, можна списати це на перший раз тренувань. Ручки, смотрите, у нас сделали раз, через такую восьмерочку раз и наверх. Поміняли ножки, понятно? Мій вердикт цим танцям. Якщо ви хочете схуднути та розвинути у собі жіночність, це те, що вам потрібно. І останній на сьогодні – боді-рок. Звучить доволі цікаво і незвично. А насправді виявилося, що це інтенсивні інтервальні тренування. Загалом і тут для себе фітнес знайшла. Тренування проводить Ольга Самсонова. Ми прыгаємо в сторону, присідаємо. Ручки у нас тут, попа назад. Колені за носки у нас не заходять. Спинка чуть-чуть прогнута. Собрали. Це понятно, це легко. Ухи вправи, усе тіло горить. Я б навіть назвала це не боді-рок, а хард-рок. Дівчатки, повинно бути от, оп, скручування. Не просто. Давай, давай. Все, на сьогодні досить цих випробувань. Здається, моє тіло мене вже ненавидить. Із усіх танців мені сподобався не танець. Хіп-хоп, леді-денс – все це добре, та потрібно володіти своїм тілом. Тому обираю традиційні фізичні вправи, які швидко зроблять із мене лялечку.